не претендує на золотий м'яч, але дуже потрібен своєму клубові Стівен Джерард. Англійський Ліверпуль і не думає прощатися з одним з своїх символів та одним з найкращих гравців в історії клубу. Навпаки, щоб уникнути спекуляцій щодо трансферу, мерсисайдці запропонували Хаубекові новий контракт. Бути чи не бути з Ліверпулем? Відповідь лише за гравцем. Про це заявив головний тренер мерсисайдців Брендан Роджерс, оскільки клуб свою справу зробив і запропонував новий контракт. Нинішня ж угода з 34-річним футболістом діє до червня 2015 року, а за неофіційною інформацією, новий контракт буде розрахований аж до 2016-го. Джерард провів у Ліверпулі всю свою професійну кар'єру. Він дебютував за основний склад в листопаді 1998 року, а в структурі клубу з 8 років. Разом з основною командою Стіві Джі тричі вигравав Кубок Ліги, двічі Кубок, ще раз Суперкубок Англії та Суперкубок УЄФА, а також як переможець турніру піднімав над головою Кубок Ліги Чемпіонів та Кубок УЄФА. А ось іще одна зірка світового футболу Тієрі Анрі, схоже, вирішив повісити буци на цвях. Поки офіційної заяви про це він не зробив. Однак у клубі Нью-Йорк Ред Булс уже повідомили, що 37-річний гравець навіть не розглядав пропозицію подовжити контракт і збирається повертатися до Європи. Майбутнє Анрі пов'язують з лондонським Арсеналом. Принаймні, сам футболіст заявляв, що не проти повернутися до табору канонірів. Питання лише в тому, в якій ролі – гравця чи вже тренера. Билися фани, а найбільше травм зазнали правоохоронці. Щонайменше 20 поліцейських постраждало у результаті сутички між уболівальниками Монтерея та Атласа у матчі плей-офф чемпіонату Мексики, яка трапилася через результат поєдинку. У першій грі Монтерей поступився з мінімальним рахунком, однак у повторному матчі взяв гору 2-0. Тоді фани «Атласу» свою перевагу вирішили продемонструвати у протиправний спосіб. Окрім поліцейських, серйозних пошкоджень зазнали троє цивільних. З десяток хуліганів заарештовано. Олександр Якуба, «Факти ICTV».